Вітаю усіх, хто нас дивиться. Громадські ініціативи пошуку авторитетів – це тема сьогоднішнього нашого ефіру. У нас в студії пані Лілія Мусіхіна, волонтер-письменниця, пан Назар Зелінка, співорганізатор проєкту «100 кращих тернополян». В іншій студії у нас теж гості, зокрема Олег Різник, співорганізатор проєкту «100 кращих тернополян», Ірина Жигунова, волонтер, координатор роботи з вимушеними переселенцями, Лілія Проць, спортсменка, і Андрій Шкула, журналіст. Вітаю усіх. Отже, на сьогодні є великий запит у суспільства пошуку авторитетів, яким суспільство довіряє. І ви, як співорганізатор проєкту, і ваш колега-співорганізатор, який знаходиться в іншій студії, пан Олег, вирішили відгукнутися на такий запит і організували проєкт «100 кращих тернополян». Він тривав 2 місяці. Ви результатом задоволені? Так, однозначно. Десь наші сподівання були виправдані. Проєкт був створений, скажімо так, для оновлення місцевих еліт, через те, що ми маємо розуміння в тому, що реально в Україні відбувається 2 війни, одна на Сході, а інша тут в нас на місцях по боротьбі з корупцією, по зміні влади, по зміні самих себе. От він десь на хвилі цього було заплановано такий проєкт, дійсно реалізовувався більше 100 днів навіть. І ми задоволені результатом, участь взяли. Тепер в травні він якраз завершився і були підбиті підсумки. Так, так, так. Найбільше ми боялися це пасивності тернополян, але результат в 22 тисячі, більше ніж 22 тисячі тернополян, які взяли участь в цьому проєкті, ми дуже задоволені. Попри те, що, можливо, можна говорити, що це досить там низький відсоток від загального населення Тернополя, але для мене особисто, наприклад, є показником це пік людей, які вийшли в Тернополі на Майдан. Це було близько 30 тисяч. Тому давайте одразу зазначимо, 22 тисячі – це багато, якщо б це була соціологічна вибірка, це було б дуже багато. Але в даному випадку це не соціологічне дослідження. Однозначно, це дослідження. Так. Давайте. Це є масове опитування громадян на предмет довіри до окремих Тернополя. Відповідно, не ставилося за мету виокремити вікову шкалу, статеву і так далі. Люди могли проголосувати на вулиці, були намети від вашого проєкту, телефоном і в інтернеті. Так. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, які труднощі були технічні щодо голосування? Ну, основні труднощі – це, з технічної точки зору, це забезпечити голоси тернополян. Для цього ми використовували декілька методик. Ну, зараз їх озвучувати не буду, тому що, можливо, в нас є в планах проводити і наступні роки такі самі опитування, такі самі проекти. Друге технічне завдання – це було реалізувати максимально доступний опитник, максимально доступний, в першу чергу, сайт, для того, щоб люди, навіть погано ознайомлені з комп'ютерною технікою, могли без проблем проголосувати, без проблем розібратися в системі. Ну, максимально спростили, але все-таки були нюанси, коли старші люди деякі не могли в силу своєї низької обізнаності з комп'ютерною технікою, важко їм було б голосувати. Ну, для того в нас були на вулиці волонтери, які допомагали старшим людям здійснити свою волю волевиявлення. Тарас, дякую. Пані Лілю, ви достатньо відома людина і як письменниця, і як громадський діяч, волонтер. Відповідно, абсолютно зрозуміло, що ви є у цьому списку, і там, оскільки я розумію, в першій десятці. Ваша оцінка, власне, такого проєкту і ваші побажання на те, як в майбутньому організовувати такі громадські ініціативи пошуку авторитетів? В першу чергу хочу подякувати хлопцям, які наважились, тому що піти в розріз з суспільною думкою, тобто виставити якихось інших людей навпроти інших. Тобто хлопці розуміють, наскільки вам було важко. І дуже ціную те, що ви зробите, ви молодці. Також хочеться подякувати тернополянам, тому що не впевнена, я не думала, чесно кажучи, що мене така кількість. Я відчувала, що мене підтримують, я розуміла, що я не наодинці зі своєю бідою, своєю війною, своїми хлопцями на передовій, але що, власне, і моя робота настільки цінується. Для мене це стало, чесно кажучи, такою дуже приємною несподіванкою. Дякую.
Думаю, що такі речі, напевно, потрібно проводити постійно, тому що так чи інакше влада і ті, хто при владі, вони старіють. Мабуть, я не говорю про те, що я піду в владу, тому що я не готова, я морально до цього не готова і розумію, що свого роду це буде зрада інших інтересів, інших принципів. Але для людей, які бажають оновити саму систему, оновити, трошки освіжити і посунути десь когось, це дуже правильно, напевно, і так і мало бути. Я впевнена, що, напевно, в тому списку є люди, за яких ми будемо голосувати на місцевих виборах. От, тобто, є люди, які себе виявили, які себе показали. Ну, тобто, я розумію, що там я, наприклад, там Тарас Герман і так далі, волонтери не підуть, тому що в нас інші зараз задачі, і вони першочергові. Але є люди, які дійсно дуже багато робили, і їх не було помітно. Вони зараз стали помітними завдяки тому, що хлопці наважилися. Скажіть, будь ласка, а чи не доречно, от я дуже поважаю такий принцип ваш і ваших колег, які кажуть, що не підуть у владу, незважаючи на такий високий рівень довіри. Але чи не доречно було б організувати якісь об'єднання такі громадські, так, де з людей, яким є виявлений високий рівень довіри, для того, щоб бути, ну, своєрідним мірилом от того, що от є якась подія, там конфлікт, так, і є ваша позиція. Для того, щоб люди зрозуміли, де собака зарита в тих конфліктах. Ну, тому що є дуже багато маніпуляцій, і людям через недостатню кількість обізнаності, наприклад, в юридичних, фактологічних питаннях, недостатньо завжди мають люди часу всю інформацію обробити, а ви могли би людям дати можливість швидше зорієнтуватися. Ви дуже високо, очевидно, цінуєте мої знання і мій інтелект. Дякую вам, але це насправді не так. Я не знаю, я не є юристом. Мені б дуже хотілося вміти розбиратися там в земельних якихось питаннях, тому що я бачу, що твориться, але я цього не знаю. Я все-таки за те, що мають бути спеціалісти. Але серед серед спеціалістів мали б бути найкращі. Я впевнена, що ми можемо знайти в місті супер там землевпорядника, людину дуже порядну. Там ми знайдемо дуже класного архітектора, і Тернопіль рано чи пізно стане там супермістом, і де будуть звертати увагу на те, як треба будувати і де треба будувати. Так, ми знайдемо людей, яким ми можемо довірити там безпеку наших дітей. Ми обов'язково знайдемо там також тих, хто буде займатися освітою, але це дійсно мають бути кришталево чисті люди. І компетентні люди. Мені дуже хочеться там відповідати всім стандартам, але я прекрасно розумію, що, по-перше, я сама себе не знаю достатньо, розумієте, я сама собі не довіряю, по-перше, не дивлячись на те, що мені довіряють люди, я себе боюсь, тому що я десь себе, може, не знаю. Я дуже ставлю високі вимоги до себе, можливо, навіть завищені деколи. Це по-перше. А по-друге, я справді я не є настільки компетентна. Взяти на себе функції, відповідати ще за когось. Я знаю, наскільки складно мені буває відповідати за 100, за 200, за 300 чоловік. Ви не уявляєте, яка це відповідальність, коли життя, безпека, там, умовно кажучи, навіть 10, навіть 20 людей залежить від тебе. А стати там, умовно кажучи, чи депутатом, чи піти в якусь раду, чи там, не дай Бог, мером, це взяти відповідальність за всіх на себе. Взяти відповідальність за 200 тисяч людей. Це має бути, по-перше, дуже смілива людина. І має бути дуже розумна людина. І людина, яка точно знає, що вона там не поведеться на якусь провокацію і так далі. Я не знаю такої людини. Але я дуже хочу, я чекаю на неї. Мені страшенно хочеться лідера. Не навіть, напевно, більше, ніж будь-кому. Мені хочеться скинути, можливо, якусь частину відповідальності з себе, тому що виснаження вже доходить до межі. Але я її поки що не бачу. І мені складно через це. Гаразд. Звертаюся і до інших учасників проєкту. Пане Андрію, ви будете конвертувати свій рейтинг в цьому народному праймерзі в політичні якісь дивіденди? Зрозуміло. Ну, напевне, спочатку я подякую організаторам за зроблену роботу, тому що хлопці за тих 100 днів не досипали підозрюю, сиділи на телефонах і багато-багато працювали. Також хочу подякувати за те, що вони показали приклад виборів з вибором. Тобто, якщо ви пригадуєте, всі опитування, всі заміри, всі вибори відбуваються по затвердженому списку, люди просто обирають якогось кандидата. В даному випадку тернополяни самі формували список, а потім з того списку обирали тих, кого вважають гідним, кращим або просто більш впізнаваним, через то за нього проголосували. І такі випадки були. Другий момент, який хотів би озвучити, от коли знайомився з рейтингом, вирішив подивитися більш ширше. Не на довіру до конкретних людей, а на довіру до середовищ. І це дуже-дуже показово. Тобто там представлені журналісти,
Це просто супер. Представлені волонтери, представлений громадський сектор. Але якщо подивитися на правоохоронців, політиків, медиків, викладачів, їх або немає взагалі, або є одиниці, або вони на якихось останніх місцях. І це дуже показово, і це вартувало уваги тих середовищ до ситуації, яка склалася. Тобто їм не вірять, напевне. Потрібно щось міняти. Одразу репліку хочу сказати, бо в цій студії ми не один раз оприлюднювали лічне дослідження, яке проводилося в Тернополі, Тернопільській області, і якраз оці середовища, волонтери і журналісти справді мають значно вищий рейтинг, ніж, скажімо, політичне середовище, владне середовище, правоохоронне середовище. Там рейтинг дуже і дуже різниця десятками відсотків. Тому ваше дослідження, хоч воно не соціологічне, але от ви дуже розумно зауважили, що от довіра до середовищ, вона абсолютно відповідає дійсності. Ну, насправді, з одного боку, воно і тішить, та, що до журналістів є довіра і до волонтерів, і до якогось громадського сектору, але з іншого боку, шалено печалить. Тому що державою, містом повинні керувати фахові люди. Довіра має бути до тих самих правоохоронців, до тих самих медиків, вчителів. Тобто, насправді, вони якраз ті публічні люди, які знають масу людей. Через них проходить маса людей. І цієї довіри чомусь нема. Тобто про це треба думати і над цим треба працювати. Відносно вашого питання про політику, та, чи буду використовувати здобутий рейтинг, чи не буду, насправді відповісти важко щиро. Те, що в сотні потішений, насправді потішений, були дзвінки від родичів, були від колег привітання, подвійно потішений тим, що, приміром, двоє колег з Рія Плюс також є в цьому списку, та Юрій Штубко, Віталік Дерих. Тобто це дуже тішить. Але чи буду використовувати, власне, оцей дивіденд якось в майбутньому і в політичному напрямку, не знаю. Наразі просто задоволений. Гаразд. Прошу висловитися і іншим. Будь ласка, пані Ірино. Традиційно вже буду дякувати організаторам. Також була, звичайно, заінтригована початком, скажімо так, цього дійства, цього праймерізу, була заінтригована з'явою білбордів в Тернополі. Чесно, розглядала, намагалася здогадатися по кольорам, по логотипам, звідки, скажімо так, ростуть ноги. Намагалася вгадувати якісь партійні кольори. Напевно, що до кінця також не вірилось про, скажімо так, не заангажованість і не замовність проєкту, скажімо так. Так, як переконалася сама, для мене було, звичайно, сюрпризом, що я, моє прізвище там опинилося. А восьме місце в рейтингу мене потішило компанією, скажімо так, з обох сторін. І що переді мною, і позад мене прізвище дійсно потішила компанія достойних людей. Що стосується використання дивідендів з результатів цих, я вважаю, що я вже їх використала, скажімо так. В моїй роботі, як роботі волонтера, є три основних складових, які рухають роботу вперед. Це кошти, довіра і повноваження. Довіру людей я підтвердила, скажімо так, для себе особисто. Це вже для мене є результатом. Дякую. Дякую. Будь ласка, пані Лілі. Я би теж хотіла би подякувати організаторам за цей проєкт. Ну, якщо сказати, що я сподівалася, що я попаду в сотню кращих, ну, звичайно, для мене, як для спортсмена, це рейтинг, як кажуть, перше місце, так? Ну, але, звичайно, що ми маємо, як кажуть, трошки бути такі, щоб зрозуміло, що першою не могла би бути. Ну, мріяла про те, щоб попасти все-таки в двадцятку кращих. Як для себе визначала, що краще те, щоб люди, іменно от в палаці, це мені більше сподобалося, що людина просто приходила і вона записувала просто тих людей, яких вона вважала кращих. Тому що коли ми заходимо на сайт, ми вже бачимо обличчя, да, і ми вже собі сидимо і дивимося на кожного і як визначаємо. Себе оцінювала не як спортсмена, тому що колись як в спорті я вже була давненько, то, що зараз їй показую результати, але це не ті результати порівняно, наприклад, з Оленою Підгорошною. І розумію, що роботу, яку роблю для міста,
вона, напевно, є досить вагома. І 15-те місце в рейтингу все-таки мене потішило. Ну і, як казали учасники інші, що компанія дуже така цікава. Я не очікувала, що буде така десятка, чесно скажу. Вважалася, що, ну, надіялася так, що, напевно, може політичним характер все-таки десь мали розмову про цей проект, і думала, напевно, що все-таки хтось з політиків буде в десятці, навіть більше політиків, ніж простих тернополян. Гаразд, дякую. Ну, мусимо ще раз це питання обговорити про політичну недоцільність, а політичні підтексти, власне, проєкту. Ну, загалом, я думаю, результати, то, що учасники говорили, вони показали політичну незаангажованість проєкту і десь справедливий проєкт. Нам було дуже важко це доказувати через те, що, на жаль, в суспільстві склалися десь такі тенденції, такі стереотипи, що там подібний проект, він, в принципі, не може бути просто так. Ну, от, є недовіра, і погодьтеся, що вона не безпідставна. Взагалом не безпідставна, не до конкретно вашого проєкту, а загалом люди не вірять, тому що все, що в нас відбувається, завжди має доцільність політичну і політичну вигоду. І тому на сьогодні людям важко повірити. Ну, окрім волонтерів, не знайдеш громадської організації чи громадського групування, яким люди ще вірять. Ось так. Ну, ми можемо сказати, що ми знайшли тих людей, яким тернополяни вірять. Тобто вони є в тій сотні. І, відповідно, від першого і до останнього це рейтинг, кому скільки, наскільки довіряють. От, тому тут не можна так говорити. І насправді суспільство треба помаленьку перевчати, помаленьку виховувати, показувати, що політика може бути інша. От, і це ми можемо показувати тільки таким чином, коли подібні люди, які зайшли в цю сотню, будуть заходити помаленьку в, так скажем, громадсько-політичне життя міста. І навіть то, що Ліля говорила, тобто моя особиста думка, не конче мають бути 100% фахові люди в якихось там громадських речах, громадських контролюючих радах. Але ми всі прекрасно знаємо про енну кількість створених громадських рад при Тернопільській міській раді, які реально там або одиниці діючі, або в принципі не діючі. І тут, на мою думку, і то, що висловлювали з різних багатьох середовищ, тобто коли нам давали пропозиції, а що робити далі. От, і, зокрема, одна з пропозицій від громадськості, від журналістів, була якраз створення такої ради авторитетів Тернополя, які би десь резонансні речі вирішували, допомагали принаймні владі вирішувати. І я маю надію, що там наступна влада, вона до цього запросить цих людей для такого консультування. Через те, що навіть зараз ми маємо дуже багато законних речей, фахових, але не моральних. І от якраз оці люди, на мою думку, вони би давали оцей різницю законності і моралі. Та? Тобто якийсь такий баланс стримувати. Тобто і тернополяни довіряють, і тернополяни повірили, і своїм голосом вони це довели. Гаразд, Назаре, ви зауважили про те, що, можливо, влада візьме цих людей як дорадників до цих. А давайте не будемо чекати, поки влада візьме. Наступний етап, можливо, свого проєкту, візьміть ще на себе відповідальність і запропонуйте усе цим людям і створіть цю раду. І, скажімо, коли у нас є питання, там, ну, десь земелька не так виділена, десь ще щось, можливо, до тої ради ще, ну, можливо, знайдемо і фахового юриста, так, який би всім у раді міг порадити, як діяти. І, відповідно, висловлювати тоді цю позицію на загал, для того, щоб люди орієнтувалися. Це морально, неморально, законно, незаконно. І для того, щоб допомагати творити, власне, громадянське суспільство. Ви закладали це як мету, так? Творення громадянського суспільства. Громадянське суспільство – це коли все це відбувається менш-більш керовано і під впливом людей. Ось тоді це громадянське суспільство. Бо коли це спалахує, це вияв гніву громади, але не громадянське суспільство. От така рада була би якраз проявом формування громадянського суспільства. Буде так чи не буде? Ну, ми готові модерувати цей процес, але дуже важливо, то з примусу ця рада не вийде, в принципі. Тобто дуже важливе бажання. Давайте проголосимо на сьогодні цю пропозицію. І от у нас є учасники, і одразу проведемо бліц-опитування. Ви війшли би до такої ради?
яку ініціювали би організатори цього проєкту? Ну, напевно, в неї треба було входити. Якби вам запропонували? Тому що стоїть питання, власне, контролювання. І якщо б були нормальні дорадники, скажімо так, люди, які... Ну і зрештою, скажімо так, сама по собі оця, скажімо так, тусовка, так, ста кращих, ну там дуже хороші люди, нам би просто було класно зустрічатися всім разом. Якщо ж вдавалося б вирішувати якісь питання, це взагалі було б супер. Дякую. Будь ласка. Ну, тому що я є членом і секретарем деяких громадських рад, як при міській раді, так і при обласній раді. Підозрюю, що ви навіть не підозрюєте про кількість їх, які є, яка кількість цих громадських рад існує. І не є проблема запросити на засідання ради фахівця, спеціаліста з будь-якого питання, будь-якого спеціаліста і декілька спеціалістів. І не є проблема запросити начальників відомств будь-яких на засідання цієї ради і вислухати їх. Завжди в усіх радах, як говорить мій досвід, стає наріжним каменем, скажімо так, дорадча функція кожної ради. Тобто рада... Чи до неї прислуховується чи ні? Так, до неї можуть і прислуховуватися, але не просто прислуховуватися. Тобто рішення ради не має жодної сили. Розумієте? Для влади рішення ради не має абсолютно ніякої сили. Тобто рада може вилазити з сорочки і радити, скільки влізе. От основна проблема. Гаразд, пані Ірино, от дивіться, але в чому я бачу проблему? Журналісти не можуть контролювати всіх рад і час, коли вони збираються. Одну раду, яка би по головних питаннях, вони могли би досліджувати це питання і висвітлювати. І тоді ми би точно могли транслювати суспільству позицію цієї головної ради, скажімо так. І я сумніваюся, що будь-які представники влади, особливо перед виборами, би ігнорували позицію цієї ради. Бо це питання є ще, ну, говоримо мовою телевізійною, питання розкрутки того чи іншої ще ради. Це дуже велика проблема, кількісний склад. 100 учасників, членів ради – це є нереально. Ми не говоримо про 100. Ми сказали, що є 100 кращих тернополян, з яких можна вибрати... Ну, тоді далі питання, вибачте, ну, я, по-моєму, вже участвую в формуванні цієї ради, розумієте? Ви спитаєте, як я дивлюся, я вже прокручую далі. Скажімо так, тоді питання застоїть за юристами, напевно, що, які будуть порадять, як це оформлювати все. Тобто ви погоджуєтеся відти в таку раду? Безперечно. Таку раду. Будь ласка. Ну, я насправді повинен погодитися з Ірою і організувати роботу сотнею, з п'ятдесяткою людей, які абсолютно з різних сфер, абсолютно з різними поглядами і якимись сферами, де вони працюють і існують, просто нереально. Тому я би просто вніс пропозицію на вашу пропозицію, просто обрати основні напрямки життєдіяльності міста, створити 5, 6, 10 профільних рад і нехай працюють над вирішенням питань. А відносно того, чи прислухається влада, чи не прислухається, треба пам'ятати, що мова йде про сотню людей, яких підтримала чи проголосувала за яких 22 тисячі тернополян. Тобто, якщо збирається 10 авторитетних людей з тої сотні, і висвітлює об'єктивну проблему і чітко доносить її до населення. Я думаю, люди погодяться прийти і допомогти тій раді вирішити то питання. Тому проблем з тим не буде. Гаразд, будь ласка, Ліля. Але ви погоджуєтеся, так? Війти так? Однозначно погоджуюсь. Будь ласка. Ну, звичайно, що я теж погоджуюсь, але в мене є ще такий гіркий досвід, як на початку, якраз 2010 рік, почали створити теж громадські ради. І більшості ті, хто туди заходили, ми так само, я зайшла в громадську раду з питань фізичної культури, спорту і молоді, більшості нас було зразу на першому засіданні приблизно 80 чоловік. І перше, що всі хотіли, це контролювати, розумієте? От контролювати владу і вирішувати свої особисті питання. Вже по ходу, коли ми казали, що ми маємо не тільки контролювати, а вносити якісь пропозиції. Тобто ми ж туди входимо не просто контролювати владу, але для влади так само бажано, щоб ми, як спеціалісти, професіонали своєї справи, вносили свої пропозиції і давали свої якісь рекомендації. І поступово та рада просто помаленьку вийшла там до 15 чоловік. Тому
на сьогодні, звичайно, 5 років пройшло, це дуже великий етап, який пройшов. І я думаю, що ініціативність сьогодні... громадських організацій загалом громади зросла в рази. Трошки по-інакшому. Так, але, ну, як на мене, я краще буду сама трошки щось ініціювати, якісь, створювати якісь заходи, так, чи якісь проекти. І я знаю, що влада десь щось підтримує, але є такі проекти, які дійсно потрібно все-таки контролювати і трошки впливати на владу. Так, ваша відповідь. Ви війшли до прокурора? Звичайно, що я війду. Гаразд. Дякую. Ну, от ми маємо, звичайно, маленьке бліц-опитування, але всі би війшли. Тобто, ви можете ініціювати. Вже немає значення, там буде там яка кількість, профільність, непрофільність, вже далі треба проговорити, обирати. Але якщо б ви таку ініціативу взяли на себе, то, відповідно, наскільки я розумію, ті, хто війшли в 100 кращих, вас би підтримали. І ми би мали якусь там головну раду, профільну раду, яка би реагувала на основні проблеми. Бо, напевно, не кожне питання для такої ради, де є основні громадські авторитети, ну, треба було би давати на розгляд. А якісь головні стратегічні питання, навколо яких є найбільше непорозуміння, конфлікту і спорів. Так, однозначно, ну не треба тут наголошувати там головна, найголовніша і так далі. Так, для прикладу. Тобто, тут ми розуміємо, бо коли створювалися в 2010 році ці ради, тобто туди входили всі, хто хочуть. От. В даному випадку, тобто тут вже кожен має за собою якийсь рейтинг довіри тернополян. От. Відповідно, є логічно, чому саме ці люди мали би формувати якусь позицію. І я більш ніж впевнений, що якщо б ця рада створилася і вона б виносила якісь рішення, то однозначно вони б були компромісними. Через те, що люди там зібралися дуже з різних середовищ, з різноманітних, ну, навіть полярних середовищ. І відповідно, якщо б ця рада десь домовлялася, от, то відповідно, це було б супер, якісь якраз такі самі більш резонансні речі. Але влада має мати сміливість слухатися ці речі. Бо основна проблема, то, що Іра говорила, та? Тобто немає якогось законодавчо затвердженого статусу цих всіх рад і їхніх рішень. От, відповідно, зараз теж треба дуже тонко ці речі робити, через те, що будь-які рішення там, подібних рад можуть переганятися в передвиборчі якісь речі, і що це тиск там, і так далі. Тому тут дуже тонко і можливо навіть почекати тих півроку все-таки от, і створювати її вже після виборів. От. Ну, можливо, хоча деякі питання потребують негайного вирішення. У мене таке питання, бо ви ще зазначали і учасники, і організатори щодо профільності, так? Тобто, чи немає задумки провести ще одне схоже дослідження в такому форматі, де визначити по профілях, де би пропонували там, з медичної галузі людям, так? Пропонуйте найкращого медика, пропонуйте найкращого тому, кому ви довіряєте, скажімо. Пропонуйте вчителя і так далі. Бо таким чином ми б виокремили і по галузях десь людину, яка користується авторитетом в своєму середовищі. Я розумію, що це дуже складно все це зорганізувати. Це дуже складно. Через те, що складно було зорганізувати, скажімо так, загальнопрофільне опитування, а якщо говорити про вузькопрофільні, це дуже складно. Але з другого боку, ми розуміємо, що кожні середовищ, тобто десь є навіть ті в сотні, чи люди, які не попали в сотню, тобто вони є презентантами конкретних професій. От. І відповідно, якщо за якогось лікаря голосували і пропонували його багато, то, можливо, він є один з кращих, бо чомусь за інших не голосували і інших не пропонували, так само по різних професіях. Скажіть, будь ласка, чому саме ви от такий формат пошуку авторитетів вибрали? І чи ви цікавилися, які є ще інші так би, способи пошуку цих авторитетів і виявлення їх? Ну, бо ми, по великому рахунку, от на Тернопільщині, ну, це перша така ініціатива, яка дозволяє людям пропонувати і вибирати, і підтримати. Ну, окрім виборів. Ну, вибори не беремо до уваги. Так. Це політика. Я думаю, Олег може трошки більше сказати про це речі. Ну, відверто кажучи, ми вибирали спосіб найменшого спротиву. Які інші способи для масового збору громадської думки ви можете запропонувати?
Ну, я, наприклад, не знаю. Тобто зараз кожна людина має мобільний телефон. Ну, тих людей, які не мають мобільного телефону, думку можна, ну, вона в межах статистичної похибки і так губиться, так що хай вибачають. Ну, мобільний телефон – це основна прив'язка до людини. Ну, відповідно, кращого способу, ніж прив'язувати до мобільного, ми не знайшли і дотепер не можемо знайти. Це раз. Ну, там, ідентифікація по паспорту, по ідентифікаційному коду і це все інше, це, ну, не дало би такої вибірки, 100 чоловік, ну, максимум 200 би проголосувало і все. Тобто, щоб забезпечити масовість, необхідно було якийсь простий, доступний спосіб для ідентифікації. Гаразд, а чому робився акцент на масовість? Ну, первинно... Одразу для глядачів роз'ясню. В соціологічних опитуваннях, наприклад, в рамках Тернополя, вистачило би опитати, там, не знаю, наприклад... Близько 500... 2000. Ну, нехай буде 2000. І цього би вистачило. Для того, щоб мати вже не просто народний праймеріс, а соціологічне опитування, яке близьке до думки народу. Ну, дивіться, по-перше, соціологічних опитувань робиться в Тернополі, особливо в теперішній час, море. От. Бо кожна політична сила зараз стартує передвиборчу кампанію, відповідно, вони міряють, на чому вони стоять, що люди хочуть, кого люди бачать, підтримують. Я розумію, але вони отримують реальні результати. Так, первинно, що ви розуміли, унікальність проєкту в тому, от то, що Андрій говорив, та, тобто ми не пропонували когось конкретно. Тобто ми запропонували людям, щоб люди запропонували, люди сказали, кого вони вважають. Тому без масовості цього не можна було зробити. Тобто першим етапом це було, скажіть, кого ви вважаєте там, моральним авторитетом для себе конкретно, кому ви довіряєте. І відповідно ми зібрали більше 2000 кандидатур. Тобто тернополяни запропонували більше 2000 кандидатур людей, яким вони довіряють. Відповідно, кожен мав різні, та, і там 185 осіб потрапило в другий етап, бо вони подолали там позначку 50 пропозицій. Жодне соціологічне опитування не дало б такого результату. Через те, що кожне соціологічне опитування мусить бути, ну, запитальник, від чого зіштовхувати. І тут, перелік, і перелік прізвищ. Так. А тут ми дали людям самі запропонуйте. Відповідно, тому нам була дуже важлива масовість. І насправді, вам була важлива думка людей, точніше, вам була важлива пропозиція людей. Так, первинно була пропозиція людей. Далі ми вийшли на цифру 185 осіб, відповідно, нам треба було вже відрейтингувати. Через те, що було в першому етапі дуже багато одиночних подань. Тобто якусь одну людину подала тільки одна людина. От. Відповідно, аналогічно. Тобто, щоб зробити серйозний рейтинг, нам треба було, щоб багато людей брало в тому участь. Відповідно, і десь вся загальна рекламна кампанія, та, яка йшла, тобто популяризація цього проєкту, тобто її основна мета була, тобто активізувати суспільство. Це перше. По-друге, інша мета була дати людям зрозуміти, що їхній голос є важливий. Так, що вони можуть запропонувати, що вони можуть проголосувати. От, що не за них хтось перед тим вирішив, та хто вже буде в бюлетні. От, відповідно, десь наступним кроком, я маю особисте сподівання, що у нас будуть відкриті списки. От, де теж людина... Під час виборів. Вже під час виборів, так. І де людина буде мати можливість рухати по списку людину, навіть якщо вона там буде якась там... 55-та, от, але якщо це достойна людина, вона може потім в кінцевому варіанті стати депутатом, незалежно від політики партії, називаємо це так. Гаразд. Чи немає бажання от, в рамках тих кращих, які обрані вже, запропонувати список вже і подати соціологічне опитування? Для того, щоб знати вже більш реальну думку статеву, вікову і так далі. Ну, хто як думає, не тільки це до організаторів питання, але й до учасників теж. Як ви гадаєте, чи таке доцільно робити? Я думаю, нехай вже політичні сили роблять такі соціології. Ну, вони завжди роблять під себе соціологію, ну, мається на увазі для себе, її не оприлюднюють. Правильно, але ми тут показали багато нових людей. Реально, якщо говорити, тобто там перша двадцятка навіть, так, тобто це є майже все нові люди. Гаразд, чому я ставлю таке запитання? Для того, щоб ми зрозуміли, у нас незабаром вибори.
І незабаром будуть інші ще вибори. І кожна політична сила маніпулює, проводячи свої личні дослідження, вони розуміють, де їхні слабкі сторони, вони роблять відповідні рекламні ролики і так далі, і маніпулюють свідомістю людей і досягають своїх результатів. І маніпулюють нашим вибором, бо кажуть, що у нас немає вибору, у нас є от такий вибір. Для того, щоб, можливо, поставити заслін політичним маніпуляціям, ми могли би зробити з соціологічне дослідження з своїх авторитетів, так, яким люди вже довіряють, і, відповідно, щоб одразу політичні лідери, можливо, справді орієнтувалися на цих людей, або орієнтувалися на думку цих людей, або менше застосовували маніпуляцій під час виборчої кампанії. Хочу звернутися до колег в іншій студії, зокрема, пан Андрію, ваша думка. Підозрюю, що до тої соціології буде така сама недовіра, як і до інших до соціології. Та? Тому що люди вже насправді звикли не вірити таким якимось опитуванням і замірам перед виборами. Тобто перед самими виборами, якщо почати пробувати сформувати людей, до яких мала би бути довіра чи яких є довіра, це все просто буде робота зроблена задармо, тому що просто ніхто не буде зважати на ті результати. Політики зманіпулюють, гаразд. Говоримо після виборів, так? Зробимо після виборів. От чи доречно було би це робити? Після виборів, думаю, доречно. То воно не зашкодить в будь-якому випадку. Та? Єдине, що я б хотів сказати, трошки з іншого напрямку про проєкт, трохи розчарований інертністю людей. Тобто ці річ, яку я хотів би озвучити, і хотів би закликати тернополян бути більш активними. Тобто є значний відсоток тернополян, які не взяли участь через недовіру, і це нормально, людина може вірити чи не вірити. А є багато людей, яким було просто лінь. От оцю лінь треба себе виганяти. До цікавих проєктів треба долучатися, треба щось спробувати, треба шукати. І основне, треба себе виганяти оту лінь перед виборами, тому що значний відсоток не йде просто голосувати на жодні з виборів. А від них, бо серед них багато фахових людей, залежить доля міста, країни і нас. Андрію, це соціологія. Ви сказали 22 тисячі людей активних. Ми знаємо, що 10% людей будь-якої групи і будь-якого населеного пункту є активними. У нас скільки проживає в Тернополі орієнтовно? 200 з хвостиком. Так я, власне, і веду до того, що цю соціологію сумну потрібно міняти. І цей відсоток має бути не 10, а хоча б 20, 30, 40. Тобто люди мають активізовуватися, проявляти активність. Гаразд. Давайте тепер ще зберемо пропозиції, як нам розрухати цю соціологію, щоб люди більше проявляли активності. Андрія, дуже хороша пропозиція, насправді. Але потрібні шляхи. От ви зробили реальний крок, і ви її активізували. Погодьтеся, що 100 кращих проєкт, 100 кращих тернополян згуртував цих 20 тисяч людей, які взяли участь у голосуванні. Це дуже важливо. Давайте продовжити свою думку. Тобто, які методи ви запропонували? Так. Насправді, навіть думки, зібрані в цій студії, вони мають бути реалізовані. Тобто ваша пропозиція проводити якісь заміри по напрямках, та, по якихось професіях. Знову ж таки, продублювати наступний рік також можна 100 кращих тернополян, можливо, якось трошки видозмінивши цю річ. Тобто такими проектами і можна будити громадськість. Такими проектами можна викликати довіру і посилювати довіру громадськості. І тоді, думаю, в нас все буде змінюватися. Гаразд. Будь ласка, передавайте мікрофон. Я думаю, що проект самим своїм результатом вже розрухав суспільство. Саме тому, що ми отримали... Організатори показали суспільству дзеркало активних, скажімо так, пасіонарів Тернополя. І результат виявився неочікувано, що це не політики, не виключно політики, не виключно чиновники і влада. Тобто вже сам портрет цих 100 тернополян для загальної маси тих 90% неактивних, пасивних, інертних громадян став відкриттям, коли вони побачили себе, своє звичайне просте обличчя. Навіть ті, хто вагався або не довіряв проєкту. Тобто сам результат вже став поштовхом розрухати громаду. А далі, я не знаю, думаю, в хлопців вистачить фантазії, як далі діяти. Гаразд. Передавайте мікрофон, будь ласка. У 2010 році я балотувалася
на депутати від міської ради. І я рада, що я тоді не пройшла, тому що ми знаємо дуже плачевний результат, коли 31 голосом було прийнято рішення, що Свобода зайшла і можна було на те. На сьогодні, якщо б були вибори, от в жовтні плануються вибори, і якщо б з тих учасників, зі 100 кращих, когось би запропонували в міську раду, нам треба було так, щоб наші громада міста, мешканці підтримували цих людей. Тобто вони самі би мали, якщо людина йде по мажоритарному округу, оскільки я сама пригадую, що я пішла по мажоритарному округу, де я народилася, і я де з дитинства. Тобто майже, як кажуть, кожен другий мешканець округу мене знав. І, на жаль, вони мене не настільки підтримали. Тобто якщо знали би, і громада би того округу сама би потрошки самоорганізувалася, і вони би самі постаралися між сусідами говорити і підтримати цю людину, тоді б, напевно, цей проект би був більше краще реалізований, тому що люди би знали, що можна довіряти цим людям. От як на мою думку. Дякую. І, напевне, останнє запитання теж буде до усіх. Як ви гадаєте, чи достатньо була інформаційна підтримка цього проєкту? Бо на сьогодні дуже багато говориться про те, що журналістика, інформаційний простір якраз має брати на себе більше відповідальності, більше висвітлювати проблемних питань для того, щоб суспільство про них знало, і таким чином громада могла реагувати, і ці питання вирішувалися на користь громади. І це хороший проєкт, але одразу бачили там різні, там, ну, точніше, додумували різні моменти з політикою. І чи ви не зустрічали опору інформаційного? І як ви оцінюєте, власне, от, зустріч інформаційного простору вашої ідеї? Чи достатньо воно було присутнім інформаційним? Хоча ви, одразу хочу зазначити глядачам, що достатньо багато зробили для того, щоб висвітлювати це питання. Це були прес-конференції, це були банери, це були рекламки для того, щоб люди знали, що проводиться такий конкурс. Ну, запорукою успіху проєкту це була високе інформування про сам проєкт. Відповідно, однозначно не було легко. Однозначно було важко з деякими медіаресурсами, через те, що тяжко було переконати, що це не політичний проєкт. Але я більш ніж впевнений, що наступний проєкт буде набагато простіший, через те, що результати доказали, що це є, не є політично заангажований проєкт, якийсь під якусь конкретну політичну силу. І хочу окремо подякувати нашим медіапартнерам, зараз там не буду перелічувати, але це і інтернет-ресурси, це і телебачення місцеве, це газети. От, багато, навіть в ході вже реалізації самого проєкту, повірили в проєкт, от, відповідно, ще більш активніше почали інформаційно допомагати нам. Гаразд, я усім дякую за участь у програмі, усім бажаю успіху в проведенні наступних таких проєктів. Вам дякую за те, що нас дивилися, бувайте здорові!